Брак кадрів – проблема, яка зустрічається у кожній галузі. Зокрема, це стосується і держслужби. Про ситуацію із кадровим голодом днями розповів міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За словами посадовця, у різних регіонах України нестача поліцейських сягає від 10 до 30%. Це досить великий брак кадрів, як на мене. Тому, наприклад, якщо традиційне чергування має бути доба, і потім 3 доби має людина відпочивати, на жаль, поліцейські змушені працювати доба і лише 2 доби відпочивати. Тому, звичайно, навантаження на одного поліцейського значно високе. Ми розуміємо, що є питання з тим, що відрізняється рівень життя, наприклад, патрульного в регіоні, да, якщо ми говоримо про там середню область, наприклад, там Черкаську, Хмельницьку, і, наприклад, в місті Києві, у Львові чи в Одесі. І, звичайно, ми розуміємо, що їхні можливості життя, зарплати приблизно однакові, але рівень життя зовсім інший. Одним з варіантів розв'язання проблеми, на його думку, може стати залучення коштів, отриманих у результаті боротьби з мінімізацією надходжень до держбюджету через несплачення акцизи за алкоголь, тютюн та пальне. Наступного року в державному бюджеті на систему Міністерства внутрішніх справ невелике збільшення, але про це ми також скажемо окремо. Ми вважаємо можливим боротися з одним дуже негативним явищем і мінімізацією надходжень до державного бюджету від несплачених акцизів за алкоголь, за пальне і за тютюн. За різними підрахунками різних експертів, сума сягає від 10 до 40 мільярдів гривень на рік втрачається через несплату відповідних акцизів. Національна поліція і взагалі система МВС взяла обов'язок у разі того, що ми зможемо підняти надходження до державного бюджету, реальне надходження, таким чином зможна буде підняти зарплату патрульному поліцейському, прикордоннику і рятувальнику. Таким чином, я вважаю, що це можливо буде зробити вже в першому кварталі наступного року. Під час брифінгу із журналістами міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський сказав, що наступного року у держбюджеті на систему МВС закладено невелике збільшення. Однак цих коштів недостатньо для підвищення заробітних плат правоохоронцям. Тому МВС напрацьовує нові можливості для збільшення грошового забезпечення. У нас є інші ініціативи, які ми вважаємо також достойними для того, щоб розглянути, наприклад, визначити розподіл штрафів за порушення правил дорожнього руху, які надходять і які оформлять, як ми знаємо, якраз Національна поліція, на можливість підвищення заробітних плат для рядових поліцейських, зокрема, поліцейських патрульної поліції. Ми дізналися і про ситуацію із кадровим забезпеченням в управлінні патрульної поліції Закарпаття. Зараз в управлінні патрульної поліції браку як такого немає, кадрів не бракує. У нас є некомплект, він цілком нормальний, як для нашої роботи. Єдине, що складає зараз 14%, так, але це не є та критична межа, без якої не може функціонувати управління патрульної поліції. Звісно, у нас були періоди, коли кадрів дуже бракувало, і через це було збільшене навантаження як на апарат управління патрульної поліції, так і на безпосередню лінію. Але це пов'язано не з умовами роботи, а більше з тим, що люди переводяться в інші структурні підрозділи, так, йдуть на підвищення, вони вже тут здобули певні навички, знання і є можливість кар'єрного зросту. Так? Тобто вони йдуть з нашого управління, але залишаються в системі органів внутрішніх справ. Поліція є тим органом, який існує лише за рахунок державного бюджету. Варто сподіватися, що будуть вживатися певні заходи щодо збільшення грошового забезпечення співробітників. До обов'язків патрульного поліцейського, який несе службу на лінії, входить набагато більше це розширені повноваження, ніж до тих, хто несе службу в офісі, хоча це теж атестовані працівники, так, які мають звання, які мають певні посади. Йдеться не тільки про дотримання правил дорожнього руху, так, чи про безпеку взагалі. Йдеться про те, що патрульний поліцейський серед обов'язків має декілька моментів, пов'язаних з реагуванням на всі виклики. Тобто це виклики, пов'язані із порушенням публічної безпеки та порядку. Це виклики, пов'язані із порушенням правил дорожнього руху, із порушеннями. Це виклики, пов'язані абсолютно на всі території обслуговування, які надходять на лінію 102. Тобто це реагування на всі дорожньо-транспортні пригоди, це реагування і притягнення до відповідальності утримувачів доріг, так, за це відповідає відділ безпеки дорожнього руху. Це абсолютно всі виклики, які надходять на лінію 102, та безпосередньо під час несення служби на лінії, тобто екіпажі, які знаходяться, так скажемо, в полях, на роботі,
які несуть службу по всій території нашого обслуговування. Варто сподіватися, що вдасться підняти надходження до державного бюджету, і таким чином можна буде підняти зарплату патрульним поліцейським, прикордонникам, рятувальникам, про що і говорив міністр.